Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Звісно, що війна внесла свої корективи в організацію освітнього процесу. Проте, не дивлячись на різноманітні труднощі, які виникли в суспільно-політичному, соціально-економічному житті нашої країни, освітяни нашого міста продовжували працювати та створювали всі умови для надання якісних освітніх послуг. Сьогодні ми поговоримо якраз про те, як же було організовано освітній процес у минулому навчальному році. У 2022-2023 навчальному році ми зберегли всю мережу закладів освіти. В місті Сміла функціонало 12 закладів загальної середньої освіти, де отримали освіту 6559 учнів. У дошкільних навчальних закладах 1770 вихованців, в тому числі 269 осіб із числа внутрішньопереміщених осіб. Крім того, 772 дитини знаходилися за межами України, але вони проходили дистанційне навчання саме в наших закладах освіти. Як ви пам'ятаєте, на початку 2022-2023 навчального року Міністерство освіти і науки України оголосило, що навчання може проходити очно або в змішаній формі лише за умови, якщо в закладі є найпростіше укриття. Станом на 1 вересня 2022 року найпростіше укриття було лише в школах номер 7, 15, дошкільному навчальному закладу номер 57. Тому відразу, від початку навчального року, всі освітяни міста взялися за роботу, за створення безпечних умов. І сьогодні я дякую всім керівникам, всіх педагогічних колективів. Я дякую батькам учнів за злагоджену і командну роботу. Дуже багато було створено протягом минулого навчального року щодо створення безпечних умов. Я хочу окремо сказати, висловити слова подяки міському голові, його заступникам, депутатському корпусу, виконавчому комітету за допомогу, підтримку і розуміння в реалізації всіх освітянських ініціатив. В результаті проведеної величезної роботи ми плануємо в усіх закладах організувати навчання в очному та змішаному форматі. Проте формат навчання може змінюватися в залежності від безпекової ситуації в Україні. Крім того, необхідно обов'язково врахувати думку батьків. Позитивним є те, що дбаючи про безпечне середовище, усіх закладах загальної середньої освіти та дошкільних навчальних закладах було обладнано тривожну кнопку. Крім того, в окремих закладах освіти встановлено відеоспостереження. Всі заклади 100% забезпечені фізичною охороною. Крім того, всі заклади освіти підключені до мережі інтернет і активно її використовують в освітньому процесі. Позитивним є також той факт, що до мережі інтернет підключені укриття або ж там є Wi-Fi доступ. Ми активно за цей рік налагодили партнерські стосунки з різноманітними міжнародними організаціями та громадськими організаціями. Як результат, роботи за рахунок ЮНІСЕФ закладами освіти протягом року було отримано 100 гігієнічних наборів, 4 палети наборів інституційної гігієни, 10 багатофункціональних візків, 3 набори раннього розвитку, 12 наборів школа коробці, різноманітні комплекти для укриття, а також сьогодні отримаємо 14 наборів для дошкільних навчальних закладів. Також впродовж минулого навчального року від громадської організації «Січ» за підтримки ЮНІСЕФ заклади загальної середньої освіти отримали 84 одиниці комп'ютерної техніки. 9 закладів загальної середньої освіти, а це становить 75%, використовують електронні журнали та щоденники, працюючи на платформах «Єдина школа» та «Нові знання». Приділяється величезна увага також розвитку STEM-освіти. Велика увага приділена STEM-освіті та розвитку
та номер 7. Учні цих шкіл являються постійними учасниками різноманітних конкурсів та фестивалів. Незважаючи на воєнний стан, учні наших шкіл демонструють високу результативність, беруть участь у творчих інтелектуальних конкурсах різного рівня – обласного, всеукраїнського, міжнародного. І свідченням цього є те, що впродовж минулого навчального року школярі закладів загальної середньої освіти здобули 1366 перемог. З них на міському рівні 289 перемоги, на обласному 152, на всеукраїнському 819 перемог, на міжнародному 106 перемог. Вихованці будинку дитячої та юнацької творчості на міському рівні здобули 130 спортивних перемог, на обласному 52, на всеукраїнському 28, на міжнародному 2 перемоги. А у Смілянській дитячо-юнацькій спортивній школі «Олімп» маємо 443 перемоги. З них на міському рівні 223 перемоги, на обласному 205, на всеукраїнському 15. Активну участь брали наші школярі і в предметних олімпіадах. 45 перемог, як ніколи такий високий результат, здобули школярі на обласному рівні у предметних олімпіадах. Це учні таких шкіл 1, 7, 11, 12, школи номер 3 колегії, гімназії, ліцеї. 41 перемогу учні шкіл 1, 6, 7, 10, 11, 12, 15, школи номер 3 колегії, гімназії та школи ліцеї лідери у конкурсі захисту наукових робіт. Маємо переможців і на всеукраїнському рівні. Перемогу. Третє місце на всеукраїнському рівні в олімпіаді з хімії здобув учень спеціалізованої школи номер 12 Васильєв Матвій та з географії учениця навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 3 колегів Голка Марина, який підготували вчителі Погоріла Людмила Олександрівна і Онученко Лідія Михайлівна. Перемогу у конкурсі захисті наукових робіт на всеукраїнському рівні здобула правосуд Оксана, учениця навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 3 колегів, учитель Онученко Лідія Михайлівна. Друге призове місце на всеукраїнському рівні 23-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика посіла Бабіцька Анастасія, гімназія. Третє місце на всеукраїнському рівні 13-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченко, Хлівна Софія, школа номер 1, Бабіцька Анастасія, гімназія. Одного переможця підготувала Маслюк Марія Володимирівна, школа номер 1, двох переможців – Маслюк Наталія Вікторівна, гімназія. Великою також була робота щодо проведення національного мультипредметного тесту. У школах номер 7 та 11 функціонувало два тимчасові екзаменаційні центри. Пишаємося, що серед випускників закладів загальної середньої освіти є 6 випускників, які отримали по 200 балів. 5 з них отримали по 200 балів з одного предмета і один випускник з двох предметів. Це учні таких шкіл школи номер 3 колегіум, гімназія імені сенатора та шкіл номер 7, 11, 12. Найбільше 200 бальників ми маємо з математики 4, 2 200 бальники з української мови і 1 з англійської мови. Місто Сміла за підсумками 200 бальників посідає друге місце в Черкаській області. І це надзвичайно приємно вчора було почути на обласній конференції. Сьогодні я хочу подякувати в першу чергу міській владі, міському голові, його заступникам, депутатському корпусу за те, що вони підтримують творчу обдаровану молодь. Тому що кожна перемога, кожний внесок відзначався не лише грамотою чи подякою,
але й обов'язково грошової винагороди. Сертифікати були видані і фінансувалися з фонду «Всеобуч». Крім того, рішенням виконавчого комітету затверджено положення про вручення стипендії міського голови. Щороку в першому півріччі та в другому півріччі ми маємо 15 стипендіатів, які отримують стипендії. Також грошові винагороди отримують їхні керівники, провідні спортсмени та їх тренера. Для творчо обдарованих дітей в цьому році на базі загальноосвітньої школи перших 30 ступенів номер 6 з колективом будинку дитячої та юнацької творчості було організовано табір «Лідер». Крім того, влітку за сприяння міського голови в Молдові оздоровилися 29 дітей. У червні 23-го року в усіх школах було організовано також роботу літніх активностей. І остав учні не лише відпочивали, оздоровлювалися, але й надолужували прогалини в освіті. 2022-2023 навчального року освітній процес у закладах освіти міста забезпечували 760 педагогічних працівників. Через широкомасштабну російську агресію проти України частина вчителів виїхала за кордон, але з часом більшість повернулася. Станом на сьогодні за кордоном перебуває троє педагогів. Разом з тим, у закладах освіти міста протягом року було влаштовано 8 осіб із числа внутрішньо переміщених. 14 педагогічних працівників беруть участь у російсько-українській війні. Педагогічні працівники приділяють величезну увагу своєму професійному зростанню. Вони проходили курсову перепідготовку, пролонговані курси підвищення кваліфікації за накопичувальною системою. Всі пройшли навчання за спеціальними програмами щодо підготовки роботи в 6 класі в новій української школі. Учасниками інтернет-заходів упродовж навчального року були 1365 педпрацівників дошкілля та 1334 педагоги шкіл та будинку дитячої та юнацької творчості. Щороку наші педагоги міста беруть участь і у всеукраїнському конкурсі «Учитель року». Не винятком став і цей рік 2022-2023, де вчителі успішно виступили і показали високий результат свого професіоналізму. На всеукраїнському рівні переможцем у номінації «Початкова освіта» стала Маценко Наталя Володимирівна, учитель навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа перших 3-х ступенів номер 3 Колегіумі». Лауреатами конкурсу стали Загородня Ольга Петрівна, школа номер 12, Сімонова Оксана Олександрівна, школа номер 11, вчителі початкових класів, Душейко Валентина Валентинівна, учитель фізичної культури школи номер 3 Колегіумі, Матвієнко Тетяна Анатоліївна, учитель предмету основи здоров'я, та Таїбов Рамазан Курбанович, учитель предмета захист України, школа номер 7. Педагогічні колективи будинку дитячої та юнацької творчості, дошкільних навчальних закладів номер 18, 23, 27, школи номер 11, навчально-виховного комплексу ліцей «Школа Лідер», школи номер 3 «Колегіум», школа першого ступеня «Гімназія» взяли участь у міжнародних виставках «Інноватика в освіті України» та «Сучасні заклади освіти». Роботи цих колективів були відзначені золотими та срібними медалями. Крім того, хочу зазначити, що на обласній виставці конкурсу «Нова українська школа Черкащини» було відзначено 45 робіт. Крім того, 21 освітній ресурс, який підготували педагогічні працівники нашого міста, були відзначені дипломами. Щиро дякую всім педагогічним колективам за ось таку результативність протягом року. Продовжилося протягом року також і патріотичне виховання та волонтерство. Одним із важливих аспектів освітньої галузі було і залишається патріотичне виховання дітей і школярів. Сьогодні
як ніколи на долю освітян випала важка місія – виховати покоління справжніх патріотів. За цей навчальний рік було проведено сотні благодійних акцій. Ярмарки, збиралися смаколики, збиралися кошти на Збройні Сили України, виготовлено тисячі окопних свічок, сплетено сотні кілометрів маскувальних сіток. Незважаючи на воєнний стан, ми провели військово-польові збори, організували міську гру «Сокіл Джура», різноманітні спортивні заходи. І зовсім нещодавно долучилися до обласної благодійної акції, в ході якої було передано дітям Херсонщини подарунки. Будинок дитячої та юнацької творчості ефективно організував роботу в центрі дозвілля. А влітку долучилися до участі в проєкті «Активні парки». У школі номер 11 запрацював освітній хаб. Значно також активізувалася робота і соціально-психологічної служби міста. З учнями, батьками працювали 17 психологів закладів освіти, які надавали групові та індивідуальні консультації. Особлива увага також приділялася дітям із числа внутрішньо переміщених осіб, а також дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. З усвідомленням вимог часу та з метою поглибленого вивчення в закладах освіти історії та культури рідного краю у новому навчальному році на Черкащині буде реалізовано для учнів 7-11 класів новий освітянський проєкт «Моя Черкащина». Творчою групою науковців уже на сьогодні видано програму, а також навчально-методичний посібник, які пройшли відповідну експертизу. Тому прошу вже зараз всіх керівників закладів освіти долучитися до реалізації цього проєкту. Окремо хочу зупинитися на зміцненні матеріально-технічної бази. Отже, наразі всі заклади освіти готові до нового навчального року. Виконано дуже багато робіт з капітальних та поточних ремонтів у закладах загальної середньої освіти на загальну суму 5 707 648. У дошкільних навчальних закладах на суму 4 028 000 гривень. Будинку дитячої та юнацької творчості на суму 551 612 гривень. Дитячій юнацькій спортивній школі «Олімп» на суму 2 475 тисяч. Крім того, протягом цього навчального року закуплялися товари та обладнання. У закладах загальної середньої освіти на суму 4 094 683. В дошкільних навчальних закладах на суму 2 345 569. У будинку дитячої та юнацької творчості на суму 246 236. В дитячо-юнацькій спортивній школі «Олімп» на суму 1 280 062 гривень. Окремо, як ви знаєте, виділялися кошти на облаштування найпростіших укриттів. Всього протягом цього навчального року на облаштування укриттів на всі заклади освіти було виділено 18 756 980 гривень. Згідно рекомендацій Міністерства освіти і науки України, в 12 закладах загальної середньої освіти та в 6 дошкільних навчальних закладах, а саме 12, 18, 19, 21, 23, 24, 57, було створено класи безпеки. Протягом минулого навчального року було також забезпечено рівний доступ дітей з особливими освітніми потребами. Активною була діяльність інклюзивно-ресурсного центру, фахівці якого надавали послуги не лише дітям сміли, а й дітям та їх батькам із числа внутрішньо переміщених осіб. Упродовж минулого навчального року інклюзивне навчання в місті забезпечували 13 закладів освіти. Працював 31 інклюзивний клас, в якому навчалися 41 учень.
У 14 групах дошкілля перебувало 29 дітей, які потребували особливої уваги. Наразі всім нам необхідно працювати та розпочати роботу щодо реалізації завдань візії майбутнього освіти і науки України, пріоритетні напрямки освітньої діяльності до 2030 року. Виходячи із вище сказаного, ми з вами визначаємо основні завдання на новий 2023-2024 навчальний рік. А саме, в дошкільній освіті забезпечити організацію освітнього процесу у різних форматах та подолання освітніх втрат. Далі, педагогічну взаємодію з дітьми, зокрема з дітьми з особливими освітніми потребами. Партнерство, співпраці з батьками або ж законними представниками дітей. Розширити простір та можливості для якісної гри у повсякденному житті дитини. Вдома, в садочку, в громадських місцях. Створення розвивального простору для ігрової діяльності, як вивідної діяльності дітей дошкільного віку. В закладах загальної середньої освіти продовжувати реалізацію концепції нової української школи. Особливою насамперед повинна бути увага до учнів 6 класу. Протягом вересня визначити рівень знань учнів з предметів, оцінити освітні розриви і втрати, запровадити систему додаткових знань і підтримки учнів, які мають освітні втрати. На виконання Закону України про освіту до 1 травня 2024 року визначитися всім типами закладів. У закладах позашкільної освіти забезпечити якісну позашкільну освіту із новим змістом і методиками, які відповідають викликам і тенденціям сучасності. Освітня діяльність повинна відповідати потребам воєнного та післявоєнного періоду і враховувати національні і міжнародні практики. Зміст позашкільної освіти повинен базуватися на реалізації сучасних підходів. Діджиталізація освіти має стати каталізатором швидких перемог в освіті. Дитина не повинна ні в якому разі страждати від зупинки чи призупинення освітнього процесу, а також від нестачі повного обладнання та технологій для розвитку освіти. Ми продовжимо у 2023-2024 навчальному році також роботу з національно-патріотичного виховання дітей і молоді для формування в них глибокої пошани, поваги, почуття, вдячності до захисників України, волонтерства та підтримуємо Збройні Сили України. Активно працюємо також над збереженням ментального здоров'я та психологічної підтримки дітей і сімей, які мають втрати, пов'язані із війною. Саме на працівників психологічної служби покладається велика відповідальність за цей відрізок роботи. Звісно, що роботи і завдань багато. Але я впевнена в вас, впевнена в командну роботу. Шановні мої колеги, я всіх вас сьогодні хочу привітати з початком нового 2023-2024 навчального року. Зичу всім вам працювати злагоджено, в команді, розуміти і підтримувати один одного. Миру всім нам, комфорту і найшвидшої перемоги. Слава Україні!